Добрий вечір, шановні друзі. Дякуємо всім, хто долучився до збору автівки, яка нам дуже допомагає на сьогоднішній день. Особисто велика подяка спільноті, групі «Інформнапал», які долучилися до збору даного автомобіля, який виконує бойові завдання по всій Україні, там, де є наші, вороги. І нехай наш автомобіль, який ви нам подарували, він максимально зробить, виконає всі бойові завдання для того, щоб ворог був знешкоджений. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!